За миті фактах, останні зведення із зони АТО, дізнайтеся, як минула доба на фронті. У заручниках холоду, чому вже півтора місяця мерзнуть пацієнти і лікарі амбулаторії на Черкащині. За три роки на 30% як Україна скорочує споживання газу та які наші перспективи на шляху до енергонезалежності. Закохані в небо, сьогодні день цивільної авіації, розкажемо про особливості професії. А ще не пропустіть, чому Трамп таки визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і які це може мати наслідки. Восьма 45. До вашої уваги факти про головне на цю мить. Доброго ранку. Верховна Рада зняла з порядку денного законопроект, що дозволяє парламенту звільняти керівництво антикорупційних органів простою більшістю голосів. Про це у соцмережах повідомив народний депутат від БПП Мустафа Найєм. Про своє ймовірне звільнення заявляв напередодні директор НАБУ Артем Ситник. Причинами вважає розслідування його відомством корупційних схем. На бік НАБУ стали світові фінансові інституції. Екстрену заяву зробив Міжнародний валютний фонд. Києву нагадали, боротьба із корупцією залишається головною умовою співпраці МВФ і України. У фонді українську владу та парламент наполегливо закликали захистити незалежність НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У Transparency International Україна звернулися до депутатів не голосувати за законопроект. Невдоволення розвитком ситуації висловив і Світовий банк. Там нагадали, новостворені антикорупційні органи України вже мають здобутки у викритті корупції та боротьбі з нею, і ці органи потребують підтримки. А радник колишнього віце-президента США Джо Байдена Майкл Карпентер прогнозує, в разі звільнення голови НАБУ, Сполучені Штати можуть скоротити підтримку України і, зокрема, у сфері безпеки. Працівники ФБР працюють з НАБУ в межах визначених спеціальним меморандумом норм. Його підписали влітку 2016-го. Про це йдеться у заяві Федерального бюро розслідування. Там кажуть, їхні детективи працюють з правоохоронцями всього світу, допомагають розслідувати корупційні злочини. Співробітники у НАБУ і САП у ФБР називають професіоналами, які заслуговують на довіру. Нагадаю, раніше генпрокурор Юрій Луценко заявив, що весь апарат агентів НАБУ поза законом, вони незаконні. Законно співпрацюють із так званими іноземними агентами та використовують контрабандну техніку. У зоні АТО доба, на щастя, минула без жертв серед українських військових. Жоден не був поранений. Бойовики атакували 27 разів і у більш як половині випадків наші бійці придушували активність ворога. Епіцентр протистояння перемістився до околиць Авдіївки. Яка зараз там ситуація, розповість детальніше наш кореспондент на передовій Володимир Михайлов. Володимире, доброго ранку, вам слово. Так, Настю, вітаю. Епіцентр протистояння на Донеччині з Прязоя повернувся до околиці Авдіївки. З усього наявного піхотного озброєння та мінометів терористичні війська вночі обстріляли захисників цього міста. На Світлодарській дузі бойовики вночі неоднократно вгатили з мінометів в укріплення біля Луганського. Не припиняють обстрілювати і села, які нещодавно армійці взяли під український прапор. Цього разу реактивні гранати летіли по будинках Травневого. Біля Азовського моря найгарячіше було за світло пори доби. 58 крупнокаліберних кулеметів з автоматичних гранатометів. Застосовували противотанкові керовані ракети і комплекси і завдавали вогонь по будівлях безпосередньо в селі, які вони вважають такими, що там перебувають бійці Збройних сил України. Не припиняють бойовики обстріли і Донецької фільтрувальної станції. Об'єкт, який забезпечує водою 350 тисяч людей по обидві боки лінії зіткнення на грані катастрофи. Справа в тому, що на території станції розташовані резервуари з високотоксичним хлором. І пошкодження одного з них призведе до загибелі всього живого навколо. Так патруль ОБСЄ побував напередодні на ДФС та помітив влучання в станцію трьох мін 120-го калібру. У своєму звіті спостерігачі чітко вказали напрямок, звідки летіли міни. Це підконтрольна бойовикам Ясинувата. Огонь открывался с их стороны, я так понял, прилет был с их стороны. Они хотели перебросить через ДФС по нашим позициям, но получилось прилет к ним, ну, в саму ДФС. Тепер до новин з окупованих місць. Цілу пропагандистську діяльність донецькі бойовики розвели після того, як села Травневе та Гладосове під Горлівкою взяли під контроль Києва. Тепер по місцевому телебаченню розповідають, як звідти масово втікають люди, захоплені бойовиками селище Гольмівське. І тепер всім, хто втік, дають високу державну нагороду – цілий паспорт ДНР. Правда, що робити з цим папірцем, який не визнає жодна цивілізована держава світу, не пояснюють.
Люди совершают гражданский подвиг. Сейчас в условиях того, что их поселки захвачены, подают документы, пытаются еще и проехать туда, ну, этим людям можно только кланяться. Я Зладосова. На данный момент там сейчас Украина, и мне пришлось выехать оттуда. Проживаю сейчас на Гольме здесь. Вы получили паспорт? Да, получила. Покажите, пожалуйста, его. Вот. Ну і про святкування Нового року в псевдореспубліках. Відсутність роботи та гідних заробітків в окупованому Донецьку вирішили компенсувати масовими гуляннями. Ватажок Захарченко розпорядився всі псевдореспубліці не працювати аж 9 днів. З 30 грудня по 7 січня. Гулять так гулять. С целью рационального использования рабочего времени в 2018 году Александр Захарченко распорядился установить, что 2, 3, 4, 5, 6 и 8 января являются выходными днями в Донецкой Народной Республике. Такі новини у мене на цей ранок. Настю. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов, наш кореспондент, про ситуацію в зоні АТО та на окупованих територіях. Для Сполучених Штатів розміщення миротворців ООН на Донбасі – один із пріоритетів вирішення конфлікту. Про це заявив держсекретар США Рекс Тілерсон під час свого нинішнього візиту до Європи. Росія довго опиралася ідеї залучення миротворчих сил, проте зараз вона погодилася, сказав американський дипломат, зазначивши, що серйозні розбіжності з приводу кількості миротворців та мандату місії залишаються. Тілерсон пообіцяв продовжити переговори з росіянами. Вже завтра в Відні він зустрінеться з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Ситуація в Україні – одна з тем їхніх переговорів. Майже півтора місяця без опалення. Робота амбулаторії села Телепине на Черкащині буквально паралізована. Як лікувати, коли в приміщенні 0 градусів? У заручниках ситуації майже 3 тисячі людей, жителі 6 сіл. Чому мерзнуть пацієнти і лікарі? І коли буде тепло? Ірина Цимбал розбиралась. Денний стаціонар порожній, крапельниці не ставлять. Графік щеплень зірваний, розчини буквально замерзають. Робота амбулаторії паралізована. У медпрацівників зуб на зуб не потрапляє. Пацієнтів – одиниці. Гріємося, бо руки замерзають. Я зуби прийшла лікувати. Ну, лікуватися неможливо. Ви бачите, не можна ні роздягнутися, нічого. Як можна в таких умовах лікуватися взагалі? Ця амбулаторія обслуговує жителів 6 навколишніх сіл. Це майже 3 тисячі населення. Зазвичай до 20 пацієнтів на день, але зараз лікуються вдома. В такому умовах я їх дивитися не можу. Ні дневний стаціонар людям капати не можу, бо температурний режим не відповідає. Ми їх відправляємо, бо ми в таких умовах не маємо права працювати. Офіційно опалювальний сезон в районі розпочався 16 жовтня. Однак тепло в амбулаторію відразу не дали, тож медзаклад сам його увімкнув. Ми самі, пломби не було, то ми включили, бо 24-го акредитація була, а 25-го вже приїхала газослужба. І опломбірували, і по цей час. Самовільне підключення – грубе порушення, кажуть газовики. За несанкційний відбір газу ще й штраф нарахували. У райлікарні, якій підпорядкована амбулаторія, стверджують, штраф платитимуть, як буде судове рішення. Бо стягнення хочуть космічне. Згідно лічильника, там є лічильник, який повірений держстандартною службою. Газу було взято, по-моєму, наскільки я не помиляюсь, 48 кубів газу випалено за ніч. Для того, щоб нагріти це приміщення. Але виставлений рахунок, значить, за 6 місяців по максимальній потужності. І ця сума склала 274 тисячі 884 гривні. Хай будуть ваші юристи працювати, але включіть в Телепино тепло і розбирайтесь. Тим часом депутати райради на найближчій сесії збираються виділити гроші на перехід амбулаторії на альтернативне паливо. Ціна питання там біля 300 тисяч гривень. Є підрядник, який максимально швидко це зробить. До Нового року у нас там буде тепло. Нині соціальна сфера Кам'янського району вже на 98% перейшла на альтернативне паливо, аби не робити людей заручниками від газу. Крім амбулаторії, ще 3 ФАПи мерзли півтора місяця. Тепло їм подали лише 5 грудня. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. От, власне, аби не мерзнути і не бути заручниками подібних ситуацій, треба ставати енергонезалежними. Останні роки Україна до цього неспішно, але йде. Ми скоротили споживання газу на 30% і почали використовувати альтернативні види палива – палети, щепу, тирсу. Поки хизуватися в глобальних масштабах особливо немає чим, та в нас великий потенціал. Ми можемо вирощувати енергетичні культури, можемо залучати іноземні інвестиції. Головне, аби було бажання людей, підтримка місцевої влади та
держави. Електрообігрівачі, якими десятки років тут рятувалися від холоднечі, вже не потрібні. Дитяча обласна лікарня на понад 400 ліжок тепер обігрівається палетами із соняху. Температуру регулюють самі і ще й цілодобово мають гарячу воду. У нас круглогодично є гаряча вода. Це дуже важливий момент для, в общем-то, существования больницы. Да и вообще зашел человек помыть руки. Не холодной водой, а теплой. Искупаться тогда, когда он хочет, и сколько он хочет. Котельня опалює 4 корпуси, тож медзаклад за рік економить десятки тисяч гривень. Зведена без жодної бюджетної копійки, за кошт інвесторів. Вони вже підрахували, що проект окупиться за 5-7 років. Адже соняшникове лушпиня досі викидали, а це сировина, якої на Дніпропетровщині вдосталь. Це біомаса, це возобновлювальний істочник енергії. Кожен рік він виростає, кожен рік ми його зжигаємо і отримуємо тепло. Вот. І третє – це альтернатива газу. А на Прикарпатті головний матеріал – щепа та тирса. Щоб їх виготовляти було дешевше, мерія Івано-Франківська придбала спеціальний шредер. Він виїзний, щоб не деревину везли на подрібнення, а техніка прибувала за викликом, де є зламане чи хворе дерево. Такий подрібнювач за годину переробляє 25 тонн щепи. Ноу-хау коштує 10 мільйонів євро. Частина – європейські гроші. Решту місто обіцяє виплатити за 10 років. Ми самі виготовляємо тріску. Тобто, якщо, наприклад, вартість однієї тонни з доставкою на площадку тріски коштує 1500 гривень, то, звичайно, що воно нам обійдеться набагато дешевше. Будь-які біоенергоносії – солома, стружка, щепа – точно дешевші від газу. Однак багато чиновників на місцях відверто саботують енергоощадність. Їм легше відкрити газовий кран, аніж шукати інвесторів. Хоча сама природа підказує кожному регіону, яке біопаливо використати і ще й створити нові робочі місця. Сьогодні, наприклад, той, хто збирає солому, чи чистить ліс, чи виробляє пеліти – це все місцевий бізнес, це все місцеві податки, це все робочі місця також тих людей, які працюють на місці. І це якраз цей економічний мультиплікатор, який робить енергетично незалежним будь-яку місцевість, будь-яке місто. В Україні 8 мільйонів гектарів землі непридатної для сільського господарства, зате ідеальної для вирощування енергетичних культур, спеціальної верби чи міскантуса. Однак поки в нас лише пробні плантації. І як наслідок твердого біопалива за рік виробляємо лише 1 мільйон тонн, а можемо в сотні разів більше. До того ж, половину продаємо за кордон, а потім, щоб обігрітися, купуємо дорогий газ. Оксана Михайлова, Христина Венгляускайте та Ірина Тимчишин. Факти ICTV. Сьогодні день цивільної авіації. Ви тільки уявіть, одночасно в небі 11 тисяч літаків. Такий шалений і невидимий для людей трафік. Забезпечує м'який зліт та посадку літаків величезна команда. Це пілоти, бортпровідники, диспетчери, технічний персонал. Про складнощі і радощі професії тих, хто закоханий в небо, розповість наша Оксана Коваленко. Оксано, доброго ранку. Розкажіть, що цікавого ви дізналися? Вітаю тебе, Настя. Я зараз знаходжуся в міжнародному аеропорту Антонов під Києвом. І місце для свого включення я вибрала не випадково, а символічно. Як ти можеш бачити, позаду мене знаходиться українська легенда. Найбільший вантажний літак у світі – Ан-225 «Мрія». І ось поки я з тобою розмовляю, в небі 11 тисяч літаків. Тобто понад 1 мільйон пасажирів зараз мандрують на крилатих машинах. Цілодобово в небі шалений та невидимий для землі авіатрафік. Щороку літаки провозять майже 4 мільярди пасажирів та мільйони тонн вантажів. Легкий зліт та м'яку посадку забезпечують пілоти, бортпровідники, авіадиспетчери та ціла армія технічних працівників. І попри те, що в них сьогодні професійне свято, усі на робочих місцях. Наш перший співрозмовник, пілот Сергій Тарасюк, сьогодні, наприклад, перевіряє технічну справність найбільшого вантажного літака у світі, Ан-225 «Мрії». Каже, з гігантським залізним птахом він справляється на ура. Ну от ми в кабіні «Мрії». Видите, ну кабіна обыкновенного самоліта. Місце командира, второго пілота. От. Тільки чуть повыше, ніж в інших самолітах. Угу. Ну і чимось відрізняється управління чи ні? Ну, видите, як багато рычагов газа, 6, потому что 6 двигателей. Надо любить авиацию просто, и все получится.
щоб пілоту довірили літак, він має пройти важку школу навчань і провести в небі за штурвалом 190 годин. В Україні навчають майбутніх підкорювачів неба, зокрема в Кіровоградській льотній академії. За 4 роки контракти за теорію тут треба викласти кругленьку суму – понад 60 тисяч гривень. Плюс практика – це мінімум 30 тисяч доларів. Але є заради чого. Нині пілоти отримують достойну зарплату. Вітчизняні авіакомпанії платять приблизно 3 тисячі доларів. Іноземні – усі 20. Готують пілотів в академії на літаках українського виробництва. Ми використовуємо літаки К-10 «Свіфт», це київського заводу виробництва українського, але це обладнання теж воно європейське, сертифіковано, це дуже економічний і сучасний літак. Ну і нагадаю, що літаки залишаються найбезпечнішим транспортом в світі. Наприклад, у 2016 році сталося лише 75 авіакатастроф. Загинуло дещо менше 200 пасажирів. Тоді як на землі в автокатастрофах лише в Україні за рік гине 3,5 тисячі людей. Ну якщо, наприклад, над США літаки курсують як рейсові автобуси, то в українському небі після збиття малайзійського Боїнга в 2014 році їх поменшило в рази. Але роботи все одно вистачає, кажуть авіадиспетчери. А зараз на своїх екранах ви бачите мозок аеропорту Київ. 4 диспетчери тут контролюють рух на злітних смугах литовища та в небі в радіусі кількох десятків кілометрів. Робота психологічно тяжка, адже найменша помилка може коштувати життя. Диспетчера допомагають екіпажам зберігати безпечні інтервали для того, щоб предотвратити столкновення в воздухі. Ну и, естественно, выдавать информацию о опасных метеоявлениях, которые могут быть на маршруте. Ось такі в мене новини, Настю. І хочу тобі зізнатися, що після спілкування з підкорювачами неба і авіарегулювальниками я стала менше боятися літати. Дякую, це була Оксана Коваленко про День цивільної авіації. Це ще не все. Далі у фактах ви дізнаєтеся про таке. Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим неподільною столицею Ізраїля. Що це означає і які може мати наслідки? Яка ситуація на Закарпатті? Чи розсіявся туман? Який стан доріг в регіоні? Чи безпечно їздити? Скинутися і купити замок. Як жителі 45 країн зібрали 500 000 євро на порятунок унікальної французької фортеці. Дональд Трамп вирішив згадати свою передвиборчу обіцянку. Президент США заявив, що офіційно визнає Єрусалим столицею держави Ізраїль. Це відразу викликало бурхливу реакцію світу. Доля Єрусалима – одне з найжорсткіших питань між Ізраїлем та Палестиною. Місто фактично розділене. Там святині двох народів. Переговори про те, кому має належати Єрусалим, тривають із 90-х. Через заяву Трампа навіть вирішили зібрати екстрене засідання Радбезу ООН. Оксана Глотоцька докладніше. Ми вимкнули вогні на різдвяній ялинці у Віфлеємі. Це послання від палестинського народу, обуреного ганебним рішенням президента-расиста Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Ми дуже щасливі, бо ми частина Єрусалима. Чекаємо на пришестя Месії, і тоді весь світ стане частиною Єрусалима. Різке рішення американського президента Дональда Трампа сколихнуло світ. Лідер Сполучених Штатів офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Офіційне оголошення про це він записав у Білому домі. Я вирішив, що настав час офіційно визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Попередні президенти робили це лише обіцянкою своїх передвиборчих кампаній та не виконували. Та я сьогодні це виконаю. Рішення пояснив тим, що Ізраїль має право сам визначати свою столицю. При цьому американський президент запевнив, США і надалі братимуть участь у пошуку шляхів до довгострокового миру на Близькому Сході. Лідер Палестини Махмуд Аббас звинуватив Трампа у створенні навмисної перешкоди мирному процесу. Такі дії перекреслюють усі намагання встановити мир і демонструють, що США виходять з ролі посередника у мирних переговорах. Це виглядає як нагорода Ізраїлю за нехтування угодами, міжнародним правом та заохочують окупаційну політику. Нагадаю, суперечка навколо міста триває кілька десятиріч. Ізраїль – держава, штучно створена після завершення Другої світової, 1967 року після так званої шестиденної війни, встановив свою владу над усім містом і вважає його своєю столицею. Але на Східний Єрусалим претендують і палестинці, які борються за створення своєї держави. Захід не поспішає підтримати американського лідера, а в мусульманських країнах прокотилася хвиля протестів та акцій на підтримку палестинців. В
8 країн звернулися до Ради безпеки ООН провести термінове засідання у зв'язку з рішенням США щодо Єрусалима. Воно відбудеться у п'ятницю. Оксана Лотоцька, факти ICTV. Закарпаття потонуло в густому тумані. Проїзд дорогами складний, видимість обмежена до 50 метрів. На гірських перевалах ожеледиця, тут чергують рятувальники і щоночі буксирують важкі фури, що застрягають на слизькій та засніженій дорозі. Про ситуацію на закарпатських шляхах розпитаємо у нашої колеги Світлани Ковбиці. Світлано, доброго ранку. Яка зараз ситуація в регіоні і що кажуть синоптики? Вітаю, Настю. Закарпаття потонуло у густому тумані. Майже на всю територію області він насунувся ще позавчора. Зараз ми перебуваємо на трасі Київ-Чоп одразу біля Ужгорода. Тут під ранок туман трохи розсіявся, та на всіх інших ділянках доріг він стоїть досі густою хмарою. Ситуація складна. Синоптики попереджають, що оповити туманом Закарпаття буде ще найближчі дві доби, тому вони оголосили штормове попередження. Водії нарікають, що бачать шлях перед собою хіба що на 50 метрів, а місцями ще менше. Через це дуже втомлюються за кермом, бо їхати в суцільній мряці надзвичайно складно і небезпечно. Втомлюються, звісно. Важніше їхати, встають очі. Втомлюємося вдвічі більше, да, ніж від гарної погоди, скажімо так, ніж від звичайної дороги, звичайних погодних умов. Тому що туман на дорозі. Пішоходам теж нелегко. Дорогу переходять з ліхтарем у руках, щоб у мряці його помітили водії. А у горах на дорогах ще й ожеледиться. Найскладніша ситуація на двох перевалах – Абранському та Латірському. Там цілодобово і спеціальними тягачами чергують рятувальники. Щоночі вони буксирують вантажівки, які не можуть подолати підйоми на слизькій дорозі. Бачите, рух дуже живий. Одна стала і за нею вже 10-15-20, а одну не витягнеш, інші не поїдуть. Водії фур обурені станом доріг. Кажуть, шляхи вчасно не чистять від снігу та не підсипають проти ожеледної сумішу. Ще немає сильних морозів, а дороги уже як скло. Машини грузнуть у заметах, через це на перевалах час від часу утворюються затори. Дуже небезпечно їздити. Я їздив в Польщі, на сухому асфальті стояли заведені машини з лопатами і чекали сніг. Коли у нас таке буде? Коли сніг, ожеледиться, туман, все важко. Синоптики пояснюють, туман утворився через надмірну вологість. Напередодні Закарпаття засипало снігом, тепер потепління, а вже у п'ятницю тут очікують мокрий сніг та дощ. А тому синоптики з рятувальниками просять не вирушати в дорогу, поки туман не розсіється. А якщо їхати все-таки дуже необхідно, варто дотримуватися безпечної дистанції, пригальмовувати, включати протитуманні фари і керувати автомобілем вкрай обережно та уважно. А ще рятувальники просять туристів не йти самовільно у гори, бо там є величезна загроза сходження снігових лавин. Адже місцями там уже намело майже до 2 метрів снігу. Настю? Я вам дякую. Це була Світлана Ковбиця про ситуацію на дорогах Закарпаття. Синоптики застерігають водіїв, бо майже по всій Україні, крім півдня, на дорогах місцями ожеледиться, сніг із дощем нині вже йде в Києві. Таку ж погоду очікують у Львові. У Карпатах мокрий сніг та хуртовини лише в Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях без опадів. День повсюди очікується плюс 2, плюс 4. Найтепліше в Одесі до плюс 8. Понад 4 години рятувальники діставали з крижаної води лебедя в Вінниці. Ще з середини листопада птаха помітили на центральному озері. Його підгодовували небайдужі та, побачивши, що птах не може летіти, викликали рятувальників. Ті провели цілу операцію. Незважаючи на те, що птах був дуже ослаблений, ніяк не йшов до руки, постійно тікав на середину озера. Зрештою, лебедя таки виманили до берега, його доправили у невеличкий домашній зоопарк. Травм у птаха не знайшли, однак він виснажений, тому не зміг відлетіти у теплі краї. Природоохоронці встановили, це дівчинка, і їй незабаром почнуть шукати пару. Ми його взяли хитрістю. Прикормили його до берега, і він пішов до нас ближче до рук, і так ми його вдалося нам його схопити. Закрили і все, передали до рук ветеринарові. Трирічна дівчинка з Нікополя Марія Борисенко терміново потребує нашої з вами допомоги. У неї двостороння сенсоневральна глухота 4-го ступеня. Аби дитина могла чути, їй потрібно встановити кохлеарний імплант. Операція коштує 18 тисяч доларів. У родини таких грошей немає, тож просять усіх небайдужих допомогти. Реквізити на ваших екранах і на нашому сайті. І далі у фактах огляд вітчизняної преси.
Кабінет міністрів України розробив законопроект, яким передбачається значно збільшити штрафи за порушення правил дорожнього руху та посилити відповідальність для водіїв на підпитку. Шоферів, які вчинили ДТП в нетверезому стані, збираються притягати до кримінальної відповідальності. Відповідно до законопроекту, п'яному водієві, з вини якого в аварії загинуло кілька людей, загрожує до 12 років позбавлення волі. В уряді вважають, що ці заходи повинні позитивно позначитись на безпеці дорожнього руху. Детальніше читайте в газеті «Факти». Костянтин Стогній побував у Сингапурі. Каже, одразу розуміє, що прилетів до країни високих стандартів. Перше, що зустрічає, аеропорт Чангі. Від літака йдеш не бетонними тунелями, а через сади та оранжереї, м'якими застеленими килимами. А громадський транспорт ходить за розкладом по смузі, якою ніхто не їздить. Ні машини, ні навіть таксі. Своїми спостереженнями і роздумами про місто-країну ведучий надзвичайних новин Костянтин Стогній поділився на сторінках журналу «Ціля неділя». Катерина Рудешко, «Факти», ICTV. Півмільйона євро на порятунок унікального замку у Франції. Стільки зібрали жителі 45 країн світу. Мінімальний внесок – 51 євро. Участь взяли 6,5 тисяч людей. Всі вони тепер співвласники замку Мот-Шанденьє, в якому свого часу жив Наполеон III. Замок був споруджений у 13 столітті. Ентузіасти багато разів просили владу внести Мот-Шанденьє до списку культурної спадщини, але земля під ним належить кільком приватним власникам, байдужим до історичного об'єкта. Тепер, викупивши ділянку, нові господарі зможуть почати реставрацію. Гроші на неї також, вочевидь, доведеться збирати по копійці. Потрібно ще понад мільйон євро. Ну а зараз традиційно новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Та Настю, неприступною фортецею виглядав набагато краще, ніж те, що показували донецькі «Шахтар». У підсумку результат досягнуто. «Шахтар» в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Вихід до когорти 16 найкращих футбольних клубів Європи гірники забезпечили завдяки перемозі над лідером англійського чемпіонату «Манчестер Сіті». У матчі в Харкові «Шахтар», хоч і влаштовували нічия, думати виключно про захист господарі не збиралися. Всередині першого тайму Бернард Ювелір Вірним ударом відкрив рахунок, а ще за 5 хвилин Ісмаїлі реалізував вихід сам на сам. Повівши 2-0, «Шахтар» зосередився на обороні, тому англійці спромоглися на гол престижу лише на останніх секундах, коли з пенальті відзначився Агуеро. Перемога «Шахтаря» 2-1, якому вдалося перервати феноменальну 20-матчеву переможну серію «Ман Сіті» та набрати в такій непростій групі 12 очок. Я говорил, что мы серьезно каждому сопернику, мы по игре, считаю, ни одной команде в группе не проиграли. Поэтому заслуженно победили, 4 победы, это о чем-то говорит. Ну, честно, все были рады, но не было такого праздничного настроения, все как всегда. У нас еще игра впереди, поэтому все понимают, что нужно ее выиграть. Після гри головний тренер «Шахтаря» Паулу Фонсека влаштував справжній фурор, з'явившись на прес-конференцію у костюмі та масці «Зорро». Справа в тому, що ще раніше, перед Геловіном, португалець пообіцяв журналістам, якщо «Шахтар» вийде в плей-офф, одягнеться, як цей кіногерой. Ба більше, деякі присутні підтримали флешмоб Фонсеки і також одягнули маску відомого борця за справедливість, а тепер ще й футбольного тріумфатора. Ми провели чудовий матч. «Шахтар» не був командою, яка грала тільки в обороні. Перемогти «Ман Сіті» було дуже нелегко, але ми були дуже дисципліновані. Мої футболісти продемонстрували усі свої якості і зіграли просто фантастично. Та, як виявилося, навіть якби «Шахтар» програв, він все одно вийшов би до 1/8, адже «Наполі» неочікувано поступився Фейнорду і тепер гратиме у Лізі Європи. Там само буде й дортмундська «Боруссія», яка посіла третє місце в групі лише з 2 очками в активі. Завдяки розгрому «Монако» 5-2 до плей-офф пробився «Порту», а «Лейпциг», який наостанок поступився «Бешикташ», 1-2 гратиме у Лізі Європи. Ганебне побиття влаштував Ліверпуль «Спартаку». Чемпіон Росії скоштував 7 сухих м'ячів і вирушив до Ліги Європи. А разом з англійцями до плей-офф Ліги чемпіонів вийшла «Севілья». Коли рахунок став 6-0, ми з моїми асистентами здивовано перезирнулися, думаючи, що це взагалі коїться. Попри те, що ми вели в рахунку, все одно продовжували грати так само потужно, як і на початку. Жеребкування 1/8 фіналу Ліги чемпіонів відбудеться вже у понеділок. Серед імовірних суперників «Шахтаря» одразу 3 англійські клуби – «Манчестер Юнайтед», «Ліверпуль» і «Тонгем», а також «Барселона», «ПСЖ», «Бешикташ» та «Рома».
А сьогодні київська «Динамо» зіграє останній домашній поєдинок року. На НСК «Олімпійський» підопічні Олександра Хацкевича приймають белградський «Партизан» в рамках Ліги Європи. Фактично, це буде матч за перше місце у групі «Бі», причому господарів влаштує і нічия. Ось сербам, аби посунути киян на другу сходинку, потрібна лише перемога. Попри це, та наближення новорічної відпустки динамівці запевняють, що будуть боротися лише за перемогу. Для цього спробують не пропуститися тих тимлок, які були в Белграді, коли «Динамо» поступилася 0-2. Але в підсумку зуміло перемогти сербів. Ну, «Динамо» завжди ставить перед собою задачу перше місце, де б вони не грали, в якому турнірі б не приймали участь. Надіжніше в обороні потрібно зіграти, тим більше команда здорово комбінує в атаці, група атаки здорово між собою грає. І я думаю, потрібно уділити цьому увагу і, звісно ж, на своїй грі сконцентруватися. Цей рік «Динамо» доведеться догравати вже без нападника Мбуканів, якого серйозна травма через ушкодження поза грою Сидорчук та Віда. Щодо хорвата, то він, за словами Хацкевича, вже навряд чи зіграє за «Динамо» і, вочевидь, залишить Київ. При цьому наставник киян запевнив, що решта гравців ще не думають про відпустку і в останніх двох матчах року проти «Партизана» та «Олександрії» неодмінно будуть забивати. А у поєдинку з сербами спробують позбутися неприємної тенденції невразних перших таймів. Конечно, хочется начинать активно, агрессивно и добиваться сразу результата. И нам спокойнее, и вам, наверное, вы более увереннее себя чувствуете. Дворазові чемпіони Європи збірна Італії взяла реванш у команди України за поразку в першому товариському матчі, як і попередня зустріч в рамках підготовки до Євро-2018, коли Україна перемогла 3-2. Рахунок відкрили саме підопічні Олександра Косенка. На 7-й хвилині відзначився білоцерківець. Про це згодом долю матчу вирішили два успішно розіграні італійцями кутові. Спочатку потужний удар до Олівейри відновив паритет, а перемогу гостям приніс постріл Кальдероллі. Таким чином Італія зуміла не лише реваншуватися за поразку попередньому поєдинку, а й здобути свою 10-ту перемогу в протистояннях проти збірної України. На чемпіонаті Європи з футзалу наша команда стартує 2 лютого проти Румунії. Ну, а наступні факти традиційно стартують о 12:45. Подивіться, не пропустіть. Обов'язково дочекайтеся. Гарного вам дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.